Доброго дня, шановні телеглядачі! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Євгенія Голубова і до подій. В одному з дворів по проспекту Миру невідомі підпалили автомобіль директора Миколаївського центрального автовокзалу. Полум'я було такої температури, що деякі запчастини машини розплавилися вщент. Підпал стався близько опівночі. Поки очікували співробітників ДСНС, люди намагалися загасити полум'я самотужки. Беремо огнетушитель, ну, виходимо вже з приміщення, а їдуть вже пожежні машини. В принципі, нам там робити було нічого. Ну, це все відбувалося в течение, там, наприклад, 3 хвилин. Все дуже швидко. Власника автомобіля про те, що його транспортний засіб згорів, повідомила страхова компанія. Близько 2:00, що для нього стало несподіванкою. Автомобіль був припаркований під вікнами та балконом його квартири. Олександр Поганюк пов'язує підпал із своєю професійною діяльністю. Ну, угроз ні як такових ніяких не було. Єдине, що я можу припустити, це зв'язано з діяльністю, яка веде моє підприємство, де я є генеральним директором. Агресивне середовище конкуренції на ринку міжміських пасажироперевезень нагадало про себе ще торік, коли в Миколаєві спалили одразу 7 автобусів одного з автопарків. Предыдущий поджог был связан с тем, что зашли новые перевозчики, которые непосредственно предложили стоимость перевозок пассажиров с Николаева до города Одессы приемлемую цену. Вот, в соответствии с этим был поджог. Передня частина автомобілю вигоріла вщент та відновленню не підлягає. На кузові залишились сліди невідомої речовини. З місця події поліцейські вилучили речовину, поки що її походження невідомо, вона направлена на дослідження. Слідчі кваліфікують події як умисне знищення або пошкодження майна шляхом підпалу. З цього приводу розпочато кримінальне провадження. В разі, якщо поліція затримає палія, йому загрожує до 10 років позбавлення волі. Олександр Гордієнко, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. Водій, який переїхав першокласника вантажівкою ЗІЛ, навіть не мав водійського посвідчення. Про це повідомили в управлінні Нацполіції. Трагедія сталася у дворі будинку номер 93А по проспекту Героїв України. 6-річний Андрійко повертався зі школи разом з мамою. Коли вони вже були близько від будинку, хлопчик вирвався і побіг. Цей час заднім ходом виїжджав самоскид ЗІЛ. Дитина потрапила прямо під колеса автомобіля, який до того ж приїхався по хлопчику з задніми і передніми колесами. Від отриманих травм першокласник помер на місці події. Біля його тіла знаходились мати і бабуся. Мати загиблого Люба двічі вибігала на проспект з наміром кинутись під автомобіль. Обидві рази буквально в останні секунди її зупиняли поліцейські. За вказаним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого. Санкція статті передбачає до 8 років позбавлення волі. За вказаним фактом призначено проведення ряду експертиз. Водій, 37-річний мешканець Миколаєва, затриманий у порядку статті 208 Кримінального кодексу України. Слідчим було підготовлено клопотання до суду для обрання йому міри запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Чоловік раніше неодноразово притягувався до адміністративної відповідальності за порушення правил безпеки дорожнього руху та був позбавлений права керування. У будинку 93А в даний час проводиться реконструкція колишнього магазину військторгу. Вантажівка виїжджала саме звідти. Присутні на місці події місцеві жителі розповіли, що водії автомобілів, які працюють на будівництві, часто нехтують правилами дорожнього руху, їдуть занадто швидко. І трагедія, подібна до сьогоднішньої, ледь не трапилась вже як мінімум двічі. Євгенія Голубова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Повідомлення про замінування військової частини. На спецлінію 102 надійшла інформація про те, що в частині 79-ї бригади протягом 25 хвилин має статись вибух. На місце події прибули спеціалісти вибухотехнічної служби, правоохоронці та медики. Поліцейські оточили район можливої небезпеки та евакуювали військових. Обстежили будівлю та територію бригади. Будь-яких предметів чи пристроїв, що могли б становити загрозу життю та здоров'ю громадян, не знайшли. Виклик виявився хибним. В результаті оперативної роботи спецслужб вдалося з'ясувати місце знаходження правопорушника. Він тричі дзвонив до служби 102 і повідомляв про час, який залишився до вибуху. Наразі з чоловіком проводить бесіди слідча група. Робота військової частини відновлена. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини.
І до подій на сході України. У районі проведення антитерористичної операції інтенсивність ворожих обстрілів дещо зменшилась. Водночас основна активність ворога вже за типовою тактикою була зафіксована у темну пору доби. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Найбільш неспокійно було на Донецькому напрямку. Тут бойовики 4 рази відкривали вогонь з різних видів гранатометів, великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї по наших позиціях на околицях Авдіївки. Внаслідок одного з таких обстрілів близько 23-ї години отримав поранення один наш військовий. Він одразу був доставлений у найближчий військово-медичний госпіталь. На даний момент стан його здоров'я задовільний. Крім того, наприкінці доби під ворожий вогонь потрапили українські укріплення поблизу Зайцевого, Кам'янки та двічі у районі Пісків. А на приморському напрямку бойовики майже впритул підходять до позицій воїнів. Проте бійці дотримуються умов перемир'я та не піддаються на провокації ворога. У нас перед нашими спостережними постами знаходиться дуже зручна для них балка, куди вони відповідно з села, з своїх позицій підходять до нас. Ці всі дні вони нас провокували тим, що засвідчували ліхтарі, очікували, що ми відкриємо по них вогонь. Ми відповідно до шкільного перемир'я цього не робили, очікували їхні дії. І так стало, що цієї ночі вони вже вирішили, так би мовити, в наглу, відкрили по нас перший вогонь. Загалом, за минулу добу незаконні збройні формування 25 разів відкривали вогонь по опорних пунктах української армії. А на Чернігівщині на військовому полігоні триває тренування протитанкових артилерійських дивізіонів. Тут розгортаються підрозділи, у яких на озброєнні стоять ПТРК «Штурм» та протитанкова гармата МТ-12 «Рапіра». Готовимося ко всьому, як тільки скажуть, де, що, куди, так, так воно і буде. Каждый день готовимся, то есть как бы обслуживаем технику, обслуживаем орудия. То есть, ну, каждый день у нас как бы каждый день подготовка. Привыкаешь абсолютно нормально. Даже иногда нравится, когда песок на зубах скрипит. В рамках командно-штабних навчань «Непохитна стійкість-2017» на півдні нашої країни підрозділи Збройних сил України відпрацювали переправу військової техніки танкової бригади через водну перешкоду – річку Дніпро. Її ширина в цьому місці сягає 550 метрів. Цю відстань військові подолали швидко і впевнено. При цьому переправа – лише початок навчань. Спосіб вийти у визначений район і почати виконувати завдання із застосування всього наявного озброєння. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. Збільшення військового бюджету та додаткова матеріальна підтримка тих, хто знаходиться в зоні АТО, стали основними темами для обговорення в ході чергового засідання Ради національної безпеки і оборони України під головуванням президента України Петра Порошенка. Голова держави відзначив, після агресії проти нашої країни військовий бюджет України 2017 року збільшився в рази порівняно з 2013-м. Якщо ви порівняєте видатки державного бюджету на оборону в 2017 році і в 2013 році в гривнях, вони істотно зросли. Але якщо візьмете доларовий еквівалент, вони будуть майже ті самі. Але подивіться зараз, скільки нами зроблено за ці гроші. Президент підкреслив, що відповідно до пропозицій Кабінету міністрів України у 2018 році планується спрямувати на потреби національної безпеки і оборони 163 мільярди гривень. Це на 20 мільярдів більше, ніж у поточному році. Петро Порошенко зазначив, що посилення контррозвідувального режиму і виконання національної розвідувальної програми є одним з пріоритетних напрямків. Також голова держави провів зустріч з новопризначеним генеральним секретарем ОБСЄ Томасом Гремінгером. Наталя Забазнова, телевізійні новини Миколаївщини. Клуб директорів може започаткувати власну грошову одиницю. Про можливість такого нововведення повідомив голова ради Валентин Бельський на черговому засіданні підприємців. То чи отримала ця ідея підтримку членів клубу директорів? Дивіться далі. Чергове засідання представників миколаївського бізнесу було присвячене спільному проєкту – розробці IT-платформи, яка надасть можливість створити власний внутрішньоклубний грошовий еквівалент. Така ініціатива виникла через те, що члени організації не мають можливості віддячити одне одному за будь-яку надану послугу, адже фінансова винагорода між підприємцями суперечить їх корпоративній етиці. Ми ж хочемо створити внутріклубну валюту, яка би допомагала не только мотивировать членов клуба за то, что они финансируют клуб, но и привлекало бы к своей, скажем так, растущей ценностью новых членов.
клуб, потому что эта валюта будет использоваться как часть бонусных баллов. Робоча назва фінансової одиниці організації директорів – «Полунички». Підприємці вважають, що майбутні криптогроші будуть аналогом доброї партнерської послуги і конвертуватимуться на товари всіх членів клубу. Окрім цього, кожен зможе отримати винагороду за навіть невелику допомогу чи послугу, надану бізнес-партнерам. Таким образом, якщо чоловік організовує мероприятие для клуба, то це теж може оплачуватися йому із фонду, собраних в банки, в общем, клубна клубнічка. У клубі кажуть, подібну практику в Україні не використовують. Такий досвід існує за кордоном, в основному через брак готівкових коштів. Погоджуються з необхідністю використання не тільки традиційних грошових одиниць, і деякі експерти в економічній сфері. Нужні альтернативи, мир їх вже знайшов. І от сьогодні клуб директорів намагається розібратися в тому, є ли можливість в рамках неких локацій, определених неких локальних сообществ, эту очень конструктивную и интересную идею развить и применить на практике. Экономист вважає, що ідеї з пошуку альтернативи не випадкові. Там, где есть турбулентности в экономике, там, где возникают проблемы и недоверие бизнеса и людей к валюте, естественно, возникает потребность найти что-то новое. Члени клубу директорів оцінили цю ідею як перспективну. Залишилося опрацювати деталі. Володимир Степанов, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. І поки що це все. Повна картина дня о 19:00, тож не пропустіть. Новин буде набагато більше.